А ще вам, шановні друзі, розкажу про супутника Дуброви Багрин. Як Земля і Місяць, так Дуброва і Багрин існують давніх часів, тобто років 200 уже. Багрин був це одна вулиця, яка вела від залізниці, що веде на Фастов, і до залізниці, яка веде на Васильків II. І лише два відгалуження було. Це в сторону станції Васильків І і вуличка, де проживали кіщенки. А ще були невеличкі побічні такі будівлі. Це Базасі, де проживали, і за залізницею Фастівської були сучки. У 60-ті роки, коли я працював за клубом у Дуброві, мені приходилося проводити перепис. То це я проводив цей перепис за якісь півгодини. Я проходив з кінця в кінець Багрина. Знав кожного, знав, хто коли мені відкриє. Навіть собак знав, як звати у Багрині. А вже пізніше почали будуватися люди, які приходили із Доровки. Дуже багато переселенців із Хлебчі, із Кожухівки. І ось Багрин став уже не хутором, а селом із великою кількістю населення. Кожен рік прибавляється. Там, де зараз кладбище, напроти кладбища були хати, які Лук'ян, як розповідали, жили вони, це їхній був хутір, вони там жили заможно, але коли був колос, вони відмовилися вступати в колос, їх розкуркулили, виселили десь невідомо куди, так про них ніхто і не знав, а хати знесли, і там лише залишилися глиняні пагорбки від печей, від глини, яка була, якою було обмазане хати. Оце хто там живе рядом, ви бачите ці пагорби. Завжди від Дуброви до Багрина було недалеко. І була одна сільська рада, і був один колос імені Кірова. І разом вчилися ми учні спочатку у Дубрівській початковій школі. До речі, я про школу не сказав, що це був центр у Дуброві цього села. Це був культурний центр. Просто жалко, можна було перетворити його на музей, його розвалили, і лише там пустир залишився. Просто цим людям треба якась ганьба, що вони зробили. Адже вона була побудована ще у 20-ті роки, причому дуже красива була, дуже просторна, світла. І хоч навчалися там людей мало, дітей, але у кожному класі було завжди просторно, завжди вистачало парт. Дуже прекрасні були вчителі: Кияниця Євдокія Павлівна, Кияниця Антоніна Трохимівна, Коропенко Тамара Федорівна. Це були люди з земля їм пухом і вічна пам'ять, тому що вони були хороші. Так от вчилися і Багрінські, і Дубрівські спочатку в Дуброві, а потім у Здоровці. Дуже вдячний всім, хто мене слухав. Я вітаю вас із Днем села. Щастя, здоров'я. Слава Україні! Героям слава!